Вальс, ча-ча-ча, танці не тільки для розваги, але й для здоров'я. Це добре знають хворі з діагнозом Паркінсона. Таких на Закарпатті близько 7 сотень. Ось пан Юрій хворіє вже 14 років. Стараюся справлятися не важко. З кожним роком все гірше. Звичайно, танець, він там, по-перше, розвиває і рухи ці фізичні, то все потрібно. Ну, це дуже тяжко, тобі мені здається. Але чоловік завжди може розраховувати на допомогу дружини, як вдома, так і на вулиці. Є такі моменти, що він не може рухатися, не може ходити, тоді треба йому все зробити, ну, покормити, пити дати. На вулиці, якщо ми йдемо кудись теж, я з ним, тому що він сам не може. Хвороба Паркінсона – неврологічне захворювання. Чим більше людина рухається, тим краще. І саме танці – один з методів покращити якість життя таких людей. Раз, два, три, раз, два, три. І можливо зрозуміти, що в автобус ці люди заходять дуже повільно з тремором, да, можливо, є якась там слинотеча, але це не є. Це не означає, що пацієнт якийсь заразний або ще щось. Просто пацієнт живе. І я, ну і наша задача, і ми дуже хочемо, щоб всі бачили і розуміли, що ця проблема є. Більш повільні рухи, щоб це не було якихось різких рухів, тому що ну це важко. Щоб не було різких і швидких рухів. Тому ми вибираємо такий повільний вальс, який має хороший ритм і ну такий. Досить повільний. А щоб люди рухалися у потрібному ритмі та робили правильні па, в Ужгороді фахівці вже півроку щотижня колективно танцюють. Адже за кордоном роками застосовують різноманітні методики лікування, які поки що у нас недоступні. Крім того, в області ще багато пацієнтів, які не звертаються по медичну допомогу. Вони навіть не діагностовані. Хірургія, яка є все-таки у Києві, але є недоступною по коштах, оскільки немає державного фінансування і що могло би допомогти. Але якщо ми будемо все-таки створювати той реєстр пацієнтів, займатися ними і будемо піднімати питання необхідності цього лікування, то думаю, що рано чи пізно ми маємо отримати наші позитивні результати. Хвороба Паркінсона притаманна більше людям похилого віку, тому їм першочергово не варто сидіти на місці, а обов'язково багато рухатись. І раз, два, три, чотири.